була кімната, жив власне є ця кімната. Він жив у цій кімнаті, як був селепс, один священник. Отець Василь Носа – останній із учнів, якого Іван Маргітич висвятив у підпіллі. І наразі саме він опікується музеєм свого вчителя. Тут є усе – світлини покійного єпископа, його ордени, документи та особисті речі. А про надзвичайний вплив на прихожан отець Василь знає не з чуток. Владика Маргітич виявився тоді священник такий, здібний, талановитий, який був целепсом, який віддався повністю необтяженій сім'єю Божій справі, богослужінню, пасторальній діяльності. Так. І він зумів за 2 роки не лише повернути тих вірників, які були в цій громаді Успенській всіх, адже ж була ще філіалка Берлебаш, то що тепер і Костелівка. І там повернулися всі вірники до свого храму. Однак за відданість греко-католицькій церкві Івана Маргітича переслідувала радянська влада. За релігійні переконання його саджали у тюрми, гнали в табори. 49-го року, 10 лютого, він востаннє повінчав тут пару одну. Там уже стояли НКВД-сти під дверима. Вони зразу за ним і звідти там стоїть квартири. Його зразу забрали на сільську раду. І тут... Однак Іван Маргітич не полишав своєї справи. Понад 30 років служив у підпіллі. Правив греко-католицьке богослужіння по усьому Закарпаттю. Також у підпіллі його висвятили у єпископи. Помер, як його називають, народний єпископ, на 82-му році життя. Музей на його честь працює при греко-католицькій церкві у центрі Рахова і сьогодні.